Зелена ігуана виглядає фантастично. Під потужною головою дракона звисає об'ємний горловий мішок, як підгрудок у племенного бика. Мешкає зелена ігуана у Центральній та Південній Америці. Незважаючи на назву, забарвлене зелене ігуани не обов'язково зелене, і багато в чому залежить від віку та району проживання. Рептилії ведуть деревний спосіб життя, проводячи більшу частину часу на гілках дерев, що ростуть на берегах водойм. Незважаючи на жахливий вигляд, зелені ігуани майже вегетаріанці. У повній красі вони постають у період розмноження. Тоді самці демонструють свої горлові мішки і шалено трясуть їми. Вони скоса поглядають один на одного, поки слабіший не втече. Звичайна зелена ігуана була науково описана шведським натуралістом Карлом Ленеєм у 1758 році. Назва ігуана походить від слова «івана», назви тварини мовою індіанців «таїну». Іспанці почали називати рептилію на свій лад – ігуана, а потім з іспанської слово перекочувало до наукової термінології, так і до всіх сучасних європейських мов. У давнину жителі цивілізації майя вірили, що світ розташований всередині гігантського будинку. І чотири ігуани, яких індіанці називали іца, відіграють роль його стін. На небі хвости ігуан сходилися, утворюючи таким чином дах. Цей будинок майя називали іцамна, буквально ігуана-будинок. А деякі ігуани користуються дуже поганою славою. Так, шепохвости ігуани, що живуть у Мексиці, часто поселяються на старих цвинтарях. Хоча вони просто шукають спокою і затишку серед каміння, злі язики розпускають чутки, що вони викопують покійників і поїдають їх. І на сам кінець найчастіше питання. Як пов'язана ігуана та ігуанодонт? Майже ніяк. Як впливає з назви ігуанодонта? Ігуана – це ігуана, а донт – це зуб. Тобто зуби ігуанодонта були схожі на зуби ігуани, але мали великі розміри. Ось і все. Отож, незважаючи на свій доісторичний вигляд, ігуана не є сучасною реінкарнацією ігуанодонта.